у зв'язку з різким ростом захворюваності на COVID-19 рішенням позачергового засідання Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Одеська область з 18 жовтня 2021 року переведена до червоної зони адаптивного карантину, яким передбачено обов'язкове носіння маски в громадських приміщеннях та громадському транспорті, дотримання дистанції в 1.5 метра. Заборонена робота закладів громадського харчування та інших розважальних закладів, кінотеатрів, театрів, тощо непродовольчих ринків, магазинів, спортзалів, басейнів і фітнес-центрів. Заборонена робота закладів освіти, окрім закладів, де 100% працівників мають зелений ковід-сертифікат. Обмеження не будуть застосовуватися у разі наявності у всього персоналу та відвідувачів зеленого ковід-сертифікату. Станом на 18 жовтня 2021 року кількість хворих за весь час епідемії на COVID-19 склала 80 102 випадки, одужало спочатку 67 764 громадянина. За останній тиждень кількість хворих зросла на 3632 особи і на теперішній час складає 10379 осіб. На сьогоднішній ранок у закладах охорони здоров'я знаходяться 948 хворих, у тому числі з них 83 дітей, що складає 9% від усіх захворівших. Головною ознакою теперішнього вірусу є велика кількість хворих з важкими формами. Так, з 845 госпіталізованих дорослих, 615, 71% мають важкі форми, які потребують високопоточної кисневої підтримки. На відміну від мартовської хвилі, ми мали лише 20% важких форм захворювання. Амбулаторно зараз лікуються вдома 9412 осіб. Центрами первинної медико-санітарної допомоги ведеться також спостереження за 1235 контактними особами. Згідно стандартів надання медичної допомоги, в центрах первинної медичної допомоги лікуються не тільки хворі легкого та середнього ступені важкості, а також і хворі на пневмонію, у яких сатурація складає більше 92% та відсутні супутні захворювання. На теперішній час в наших центрах ЦПСМД лікуються 964 хворих на пневмонію. Це особи, які потребують найбільшої уваги та цілодобового моніторингу з боку сімейних лікарів, але і сьогодні сімейні лікарі з цим справляються. В центрах ЦПСМД є в достатній кількості концентратори, які при потребі видаються хворим, які потребують кислородної підтримки. Зараз в центрах ЦПСМД видано хворим 110 кисневих концентраторів. На сьогодні в наявності є 226 вільних концентраторів. За їх використанням ведеться щоденний моніторинг. Хворі, які з погіршенням стану, своєчасно госпіталізуються до лікарняних закладів. Ліжковий фонд для ковідних хворих складає 1123 ліжка, з яких 970 ліжок для дорослих, 120 дітей для дітей, 33 ліжка для вагітних та породіль у пологовому будинку номер 2. Ліжок централізованим кисневим забезпеченням 934, з яких 70-80 для дорослих. Зараз ліжковий фонд на 20 ліжок збільшився ліжковий фонд з ковідного відділення в першій лікарні нашій і склав 100 ліжок. Сьогодні починає приймати міська клінічна 8-ма лікарня на 80 ліжок, збільшенням впродовж неділі до 120 ліжок, з яких 100 ліжок підключені до поточного кисню. На жаль, наше населення тільки з ростом епідемії стало активно вакцинуватися. На 18 жовтня по місту Одеса було зроблено 429 780 вакцинацій. З них перша доза – 235 тисяч вакцинацій. Двома дозами – майже 195 тисяч вакцинацій. На ці вихідні працювало 10 центрів масової вакцинації, працювали мобільні бригади. Також вакцинацію можливо було пройти у центрах ЦПСМД.
було зроблено 16 914 вакцинацій. Були в наявності вакцини Pfizer, CoronaVac, AstraZeneca. По статистичним даним, зі 100 пацієнтів, які захворіли на COVID-19, 97% пацієнтів не вакциновані. Тому призиваю всіх одеситів пройти вакцинацію. Вакцинація в Україні безкоштовна. Пройти вакцинацію можливо у сімейних, у центрах ЦПСМД. Також сьогодні працює наш центр вакцинації на площі Дерев'янка. Вакцинація – це єдина на сьогоднішній день таблетка від коронавірусу.